за 4 года нет в отношении ни одного чиновника, даже среди лан, коррупционера среди лан. Ни одного. На любом судебном процессе, который там инициирует НАБУ, например, или что-то другое, происходит чудо. Например, заболевает судья, уходит в бесконечный отпуск, его приходится искать как на суде Панасирова днями, чтобы он просто пришел и работал судьей. И так далее, да? И мы видим, что реформа абсолютно саботирована, и у нас виртуальная прокуратура, которая сегодня превратилась, к сожалению, в легализованное оружие репрессий, легальное оружие репрессий, она занимается виртуальными делами. Она разговаривает, что они возвращают виртуальные миллиарды Януковича, виртуальные пидозы людей, которые не находятся и не собираются возвращаться на территорию Украины никогда, и так далее. И это они пытаются продать как вот правосудие. Оказалось, что основные виновники — это мы. Это я, это добровольцы, как у которых нет ни желания, ни денег, ни возможности откупиться, которые сидят в украинской тюрьме. Это простые, обычные, бедные люди, у которых тоже нет возможности откупаться. По таким людям судебные приговоры, судебные выроки выносятся со скоростью света. Потому что для статистики что-то надо делать. А также надо обезопасить режим от людей, у которых особенное мнение. Поэтому вот удивительно, что вот они пытаются продать, что вот сейчас засудив любого из нас, не только меня, любого из нас, вот это оказывается восстановление справедливости. Это то, что хотят и требуют от власти украинцы. Это то, чем должна заниматься вертикаль власти, например, и так далее. Поэтому я несколько раз говорил и еще раз повторяю. Мы живем в двух параллельных мирах. Один мир — это мир клептократов, которые живут в своем миру, в своей скорлупе, балуются своими социологическими опросами, смотрят свои же собственные телеканалы, которые показывают своих собственных спикеров за $300 каждого, которые могут рассказывать любую историю о чем угодно, которые отдыхают не в Украине, на Сейшелах, на Мальдивах, с разными паспортами, которые объясняют пограничникам или полицейским и так далее, что вот эти люди на самом деле настоящие враги украинской государственности. Поэтому, конечно, когда эти два мира сталкиваются, то там происходят очень страшные вещи, потому что мир клептократов, когда теряет реальное осознание того, что происходит вокруг, то тот реальный мир, вот реальный мир, который сегодня собрался между нами, он дает о себе понять. И когда властный беспредел превращается уже в традицию, сопротивление людей — это уже убойство. И об этом говорили люди, которые создавали большие страны. Один из мыслителей так сказал. Поэтому я думаю, что наш обовязок сопротивления уже давно запустился. 18 числа мы будем также собираться в Киеве, так же, как собирались на наши мирные марши. Нас будет, наверное, уже 2 раза больше, чем было последний раз. Я в этом не сомневаюсь. И опять же хочу поблагодарить, вот присоединяется все больше и больше наших людей. Я еще раз повторяю, что мне сложно найти слова благодарности для всех тех наших друзей. Я друзьями вас называю, потому что мы уже очень через многое все прошли и проходим. Я не только единомышленники, но и друзья. И через многое пройдем. И спустя 5-6 лет, с тех пор, как мы будем строить реально с вами вместе современную сильную Украину, такую же страну, которая находится за несколько километров от нашей границы, куда украинцы возили в 90-х годах колбасу и утюги, потому что там их не было. А на сегодняшний день украинцы работают на заработках и содержат свои семьи в соседней стране, где уже давно не понимают и не знают, что такое политическое преследование. Где не знают, что такое остановить поезда, когда не хочешь запустить одного из своих политических конкурентов в страну. Где не знают, что такое слово «титушка». И мы все прекрасно помним, что на тех событиях в Краковце, где мы все собрались встречать одного человека, на которого было брошено абсолютно все для того, чтобы один человек не попал в страну. Такого количества тетушек в Западной Украине я никогда не видел в своей жизни. И никогда Западная Украина не видела такое количество тетушек, бандитов и спортсменов со всей страны, которых Порошенко посмел привезти в Орловскую область. И меня пытаются сегодня продать организатору преступления. Человека, который 21 года занимается строительством современных правоохранительных институтов. Когда другие стояли и на лавках торговали, и меняли утюги на автобусы и наоборот, схемами занимались. И Порошенко — главный организатор самого масштабного преступления против политического оппонента, против своего народа. И в чем его преступление? Не в том, что он реформы не проводит.
том, что этот человек виноват в апатии. В апатии, которая сегодня присутна в украинском народе, которая не верит, большая часть уже разочаровалась и не видит свое будущее в этой стране. Вот эта апатия страшнее всех. Этот человек, который останавливал поезда, который как продукцию фабрики Рошен забирал и возвращал гражданство, или не возвращал, или давал и забирал гражданство своим политическим оппонентам, сегодня обвиняет нас, что мы оказываемся враги украинского народа и украинской государственности, который вот так может просто остановить поезд, который может перекрыть границу. И очень интересно, я вижу одесситов сегодня, которые приехали, я еще раз вам благодарен. Скажите, пожалуйста, сколько километров от Измаила до Львовской области? 1300 километров. 1300 километров прошли пограничники, которые работали в Измаиле, для того, чтобы усилить, в кавычках, усилить границу в Шейгине, на Мустыцком, там, в Краковце, для того, чтобы один единственный человек по фамилии Саакашвили не заехал в страну из Измаила. Поэтому все будет интересно, я думаю, и процесс будет интересный, и наши дальнейшие шаги и борьба будет интересна и в Киеве, и во всей Украине. Снимаю. И этот суд это точно не остановит. Сможем, нет. Слава Украине! Друзі, для тих, хто тільки приєднується, ми зараз на сторінці Руху Нових Сил. Бачите, що активістів у нас повна зала і на вулиці, наші друзі. Прохання зараз поширювати цей стрім, для того, щоб всі максимально зараз слідкували за тим, що відбувається. Всі привіт передаємо. Рух Нових Сил разом. А в неділю збираємося кожен в своїх містах. А где Юра? А не робити ковід. Насправді дуже багато людей хотіло приїхати, але є проблема з доїздом, тому що ми знаходимося в Мостиській, це Львівська область, це більше 100 кілометрів приблизно від міста Львова, і є проблема з доїздом. Дуже багато людей хотіло доїжджати. До речі, дякуємо Денису за організацію автобусу в Одесі. Репост Ренесовского стрима. Я не знаю. Зайди на страницу Ренес. А, репост делать? Да. Хорошо. Чтоб на одном канале было. Хорошо. Иван, а ты машина с гучномовца? Я гучномовец. Что, боишься? Не, а я тут что роблю по-вашему? Идет.
Ты сделаю пост, это будет. Секунду, пускай он сделает. Ну, просто стримит, это стримит. Я понимаю, показывай. Единственное, что электронный код дозвонит, это он сбывает это. Ну, я разумею, что не надо передать. Валерія, які ваші очікування від суду сьогодні? Ну, надіємось на те, що нам все ж таки задовольнять наше клопотання і повернуть обвинувальний акт для того, щоб його доопрацювали. Правда? Яка наша позиція, в принципі? Наша позиція в тому, що обвинувальний акт не відповідає вимогам кримінально-процесуального закону, і тому він має бути повернутий прокурору для усунення власне цих всіх порушень, оскільки ми хочемо законного обґрунтованого рішення. А законне обґрунтоване рішення може виключно бути винесене на основі саме обвинувачення. На сьогоднішній момент наше обвинувачення не чітке і не зрозуміло. Напиши, будь ласка, суд над нас. Суд. Суд. Ну, Давиду. Ну, Давиду, що тобі це йде на посаді. Я вже по-русски не розумію. Ні. Ми відійдемо зараз. Зараз же Давиду? Ні. Зараз. Суд. Суд Москва. Друзі. Українська я мова. Бачиш, моя мова. Друзі. Не. Друзі, хороші. Сейчас знаходимося. Конечно. Мастиски. Сиди мастиски. Может так, вроде мастиски. Или... И так понятно. Да. Там твоя страница. Да, но лайва нет, да? Вот лайв. Лайв идет сейчас? Конечно. Оно с задержкой просто. А, задержка идет? Места нет. Можно прыгнуть сюда? Лайв идет на РНС-овской странице, чтобы набивать, ну, чтобы на одном канале был поток. Да. Ну, ви бачите, друзі, що людей дуже багато, немає де стати. А
Також недопустимий одночасний виступ декілька учасників судового провадження. Обвинуваченого Сакварелідзе, а також захисника Коломієця. Суд роз'яснює правила учасникам на відвід. Чи буде заявлятися такий відвід? Ну, ще стоїмо, ще немає. Потерпілий? Немає. Просто чесно, в даний момент їх буде судовувати. Тому обвинуваченого підтримайте. Добре, дякую вам. Тоді суд з'ясовує, чи ознайомлені ви з правами та обов'язками, чи були вам роздані пам'ятки, чи є необхідність суду роз'яснювати їх більш детально? Немає. Не потрібно. Знайомі? Так. Зрозуміло, дякую. Тоді з'ясовуємо думку учасників судового розгляду щодо можливості призначення даного кримінального провадження до судового розгляду. Будь ласка, прокурор. Шановний суд, ми знаємо, що дане кримінальне провадження відповідає до призначення до судового розгляду, ставити судом Сільському районному суду. Відповідно, також справа про суд відкритому судовому засіданні. Питання про виклик осіб вже будемо вирішувати в ході судового розгляду даного кримінального провадження. Згідно це питання сторони обвинувачення. Дякую, що чесно. Підтримую думку прокурора. Вважаєте, що є можливість до призначення справи? Так, є можливість. Зрозуміло, дякую. Ласка, захист. Отже, ваша честь, адвокат Коломієць Валерія, ми, звісно, вважаємо, що даний обвинувальний акт не підлягає до призначення справи слухання її в суді. Звісно, справа підсудна Мостиському районному суду, але я б хотіла зазначити на наступному. На нашу думку, вказаний обвинувальний акт, який сьогодні є предметом підготовчого судового засідання, не відповідає вимогам кримінально-процесуального закону. Відповідно, як не відповідає вимогам 291 статті Кримінально-процесуального кодексу загалом, так і взагалі вимогам кримінальної процедури. З огляду на це, я хотіла звернути вашу честь увагу на наступне. У мене є письмове пояснення з даного приводу на сцену акту, що ми вам подальшому надамо. Але я хотіла на сьогоднішній момент звернути увагу учасників судового процесу і так само осіб, які перебувають в залі, як рідні слухачі, на такі аспекти, чому, власне, ми вважаємо, що дана справа на сьогоднішній момент до усунень певних порушень власне обвинувального акту не може бути призначена до розгляду.
Почнемо, напевно, з самих банальних речей. Це, в принципі, те, що обвинувальний акт не затверджений відповідності до вимог закону. Я не буду на цьому зупинятися. Це, я думаю, не зовсім цікаво буде людям слухати. Більш детально з юридичної точки зору це розписано в моїх письмових пояснень. Хочу вказати, що обвинувальний акт, крім підписа осіб, які нібито являються прокурором і слідчим, не містить печатки, тобто вказаний документ не має всіх ознак документа, який би міг бути підставою для притягнення особи до певної кримінальної відповідальності. Не зупиняючись на цьому, тобто ми вважаємо, що не було затверджено відповідності до закону вказаний акт, ми хочемо далі перейти до наступних нюансів. Знову ж таки, не найважливіші нюанси, але ваша честь, все ж таки, хочемо це так само сказати. Відповідності до 291 статті має бути зазначено, зокрема, певні анкетні дані як обвинуваченої особи, так і потерпілої особи, як ми знаємо. Вичерпний перелік цих даних вказаний у тій же самій 291 статті. В свою чергу, чомусь в цьому обвинувальному конкретному акті ще й вирішила сторона обвинувачення звернути особливу увагу, в тому числі і суду, на національну приналежність. Як Давіда Сакверелідзе, де вказано конкретно чомусь власне його національність, так само і нашого потерпілого Матущака. Я прекрасно розумію, що зараз сторона обвинувачення може в своїх запереченнях вказати, це не заборонено. Але вкотре я звертаю увагу суду на 19 статтю Конституції України. Це ми, прості громадяни, не службові особи, маємо собі право і можливість дозволити робити усе те, що не заборонено. Мій колега, який сидить зараз і буде мені опанувати, слідчі, які проводять досудове розслідування, вони сковані нормами закону. І не може бути здійснено ними щось більше, ніж вказане, в тому числі, в кримінально-процесуальному кодексі. На цих дрібницях, тому що дійсно це формальні дрібниці, я зараз не буду загострювати свою увагу, оскільки більш цікаво, це, звісно, пункт 5 291 статті, а саме формулювання обвинувачення. І тут, ваша честь, в нас виникає дуже і дуже багато проблем. Я хочу одразу вказати, що ми будемо користатися після зачитування обвинувального акту нашим правом так само вступної промови, в якій ми будемо, власне, в певній мірі розказувати про нашу позицію захисту. На даному етапі я не збираюся пояснювати всі аспекти даного кримінального провадження, оскільки, ваша честь, ми всі прекрасно розуміємо, що ми тут зібралися виключно з приводу обвинувального акту. Тому я хочу зосередитись, власне, на формулюванні, а точніше, на чіткості формулювання обвинувачення. Чому це важливо? Як ми знаємо, суд може розглядати певне кримінальне обвинувачення виключно в рамках обвинувального акту. Вірно? Вірно. Тому логічно, що коли суд виносить своє рішення, вирок це обвинувальний чи виправдувальний, суд може звертатися виключно до тих обставин, які були викладені і в тих межах, викладені в обвинувальному акті. Окрім того, сторона захисту може діяти для того, щоб захищати себе виключно в тих межах, які були означені обвинувальним актом. Що ж ми маємо на сьогоднішній момент? На сьогоднішній момент, знаєте, коли я подавала, в принципі, наші заперечення, ну, точніше, коли питання про повернення обвинувального акту, я підійшла досить відповідально і чітко розписала нашу позицію, і ви це все прочитаєте. В мене ж склалось досить негативне враження, власне, від самого обвинувального акту, який було вручено моєму підзахисному Давіду Сакверелідзе, оскільки складається враження, що сторона обвинувачення менш відповідально віднеслася до, власне, виконання своїх службових, повторюся, обов'язків. Чому? Почнемо з першого обвинувачення, участь в активних діях, яка спричинила зупинення роботи пропускного пункту Шабині. Як ми знаємо, ваша честь, оскільки, хочу зайвий раз нагадати, що в нас фактично всі учасники являються професійними юристами, так? Але все ж таки необхідно, ну, повернутися трошечки до взагалі основ матеріальної частини кримінального права. Що таке формулювання обвинувачення? Це, починаючи, якщо ми говоримо про 91 статтю Кримінального процесуального кодексу, це встановлення, як мінімум, часу, місця та способу вчинення злочину. Ну, це, в принципі, я думаю, і учні школи зрозуміють, які просто відвідують уроки справ.
Що ж ми маємо, коли відкриваємо обвинувальний акт відносно Давида Сахвариніця? Перше обвинувачення – участь в активних діях. Почнемо з часу. Час зазначений, починаючи з 16 години до 20 години. Він вчиняв активні дії нібито, які спричинили зупинку роботи, перепрошую, припинення роботи про постанову пункту шабу. Але ваша честь, напевно, було б більш правильно, якби сторона обвинувачення вказала, коли конкретно були вчинені дії. Оскільки, як нам відомо, з публічних, в тому числі джерел, о 18 годині, якщо зараз не помиляюся, 0,6 хвилин, було припинено повністю роботу пропускного пункту Шевині у зв'язку з повідомленням про замінування. Тому жодних кримінальних проваджень, жодних повідомлень ми можемо зараз переєднатися, перевірити інакшою якоїсь природи, які вказували на те, що дійсно взагалі пропускний пункт Шевині припинив свою роботу через чиїсь активні дії, немає. Тому, в принципі, логічно, чому так з таким розбросом вказаний час з 4 до 8. Тому що чіткої години нібито вчинення будь-якого злочину Давидом Сахвариніцем сторона обвинувачення вказати не може, оскільки не було цього злочину. Далі давайте перейдемо до способу. А спосіб в нас насправді досить цікавий, знову ж таки, абсолютно незрозуміло з приводу способу. Почнемо з того, які саме активні дії вчиняв, власне, якому інкримінує Давид Сахвариніц, тобто спосіб вчинення цього злочину, які нібито припинили роботу по Шевині. Ну, ми вже з'ясували, ваша честь, що Шевині припинили свою роботу виключно за власною ініціативою, оскільки було повідомлення про замінування. З даного приводу я ще хочу зупинитися, власне, на замінуванні, ваша честь. Я чудово розумію, що суд не має права долучати будь-яких документів на стадії підготовчого судового провадження. Але оскільки я хочу так само бути голослівною, і закон мені, в принципі, не забороняє, я б хотіла надати на огляд, я думаю, в принципі, сторона обвинувачення буде не проти, оскільки ці документи, які були відкриті стороною обвинувачення, копію журналу робочого зошиту старшого прикордонних нарядів, де чітко вказано, що 18.07 надійшло анонімне інформаційне повідомлення про замінування Шевині і було зупинено роботу, власне, Шевині. Якщо ваша честь не проти, я можу просто показати, що ми не долучаємо. Все-таки вирішимо запитання саме відповідності обвинувального акту. Як було правильно зазначено, у нас заборонено надання навіть для огляду будь-яких матеріалів, крім обвинувального акту. Ну, ще ми заперечуємо проти надання огляду правильного. Не для огляду є чітка заборона надавати копію документів. В принципі, це не суттєво, це виключно підтвердження оцінок, ваша честь. Це не принципова позиція, ну, але в нас вони є. Я тут хочу спросити, з посиланням на документи, які у вас наявні, я думаю, що ви зможете їх вилучити під час судового. Вони відкриті в 290, в порядку 290 самою стороною обвинувачення. Тобто сторона обвинувачення, це чудово знала. Далі давайте перейдемо до способу. Щодо способу, насправді там досить цікавий нюанс є. Тому що, власне, як спосіб, як зупинення нібито роботи, так і наступних інкримінованих злочинів вказано наступне, що нібито Давид Сахвариніце шляхом застосування фізичної сили і, зокрема, відтягування нашого потерпілого Матущака спричинив, по-перше, зупинення роботи ПП «Шевині», по-друге, сприяв незаконному переправленню через кордон президента Грузії Михайла Саакашвілі, при тому, що й завдав, точніше, не перепрошую, не завдав, вчинив опір вказаній службовій особі, ще й при тому вчинив тиск. Тобто, фактично, на сьогоднішній момент, ваша честь, ми маємо яку ситуацію? Ми маємо в обвинувальному акті 4 злочини, які інкримінують Давида Сахвариніця. Якщо ми говоримо про спосіб, усі ці злочини були вчинені, відповідно до версії сторони обвинувачення, одним і тим самим способом. Як ми знаємо, в відповідності до 2 статті Кримінального кодексу України особа не може бути, як мінімум, притягнута до відповідальності повторно за вчинення одних і тих самих дій. На сьогоднішній момент один і той самий спосіб нам приписують, власне, щодо 4 різних злочинів.
Тут ще досить цікавий момент. Я б хотіла так само щодо нечіткості формулювання обвинувачення зупинитися, власне, на нібито сприянню незаконному перетину кордону Михайлу Саакашвілі. В чому тут цікавий момент? Там, зокрема, знову ж таки вказується на те, що нібито застосовуючи якусь там фізичну силу, розірвав, і тут дуже цікавий момент, власне, який спосіб вказується. Розірвав заслін прикордонний і таким чином нібито сприяв. І тут, ваша честь, я б хотіла звернути увагу на досить цікавий момент. Почнемо ми з того, що я не знаю, чи сторони процесу про це просто знають чи обізнані. Якщо ми візьмемо пропускний пункт Шевині, як і будь-який пропускний пункт, там є дві сторони. Вишка кордон, яка стоїть ближче до кордону, і, власне, вишка тил, яка стоїть ближче до сторони, ну, до України. Коли ми візьмемо події 10 вересня 2017 року, майже весь час Давид Секверлідзе перебував зі сторони вишка тил. Своєю чергою наш шановний потерпілий весь час перебував зі сторони вишка кордон. Безпосередньо стояв, наскільки я пригадую його пояснення, покази дані на досудовому розслідуванні, біля Михайла Саакашвілі. Тому ваша честь здається досить незрозумілим, яким чином, власне, ну, тобто не сформульовано в обвинувальному акті, яким чином Давид Саакашвілі, навіть якщо він десь і перебував біля нашого потерпілого, міг вчинити якісь незаконні дії, якщо під час того, як стало відомо, що не проводиться евакуація, здійснюється бездіяльність фактично працівників Державної прикордонної служби, які не роблять те, що вони мають робити під час повідомлення про замінування, активні дії натовпу почалися, власне, зі сторони вишки тилу. Тобто, почалась подія взагалі зі сторони однієї, потерпілий в нас стоїть зі сторони ближче до кордону. Яким чином, навіть впливаючи на цю особу, і вчинити нібито цей злочин, бо це поліція, абсолютно криміналогічно. І в принципі, я прекрасно розумію, чому сторона обвинувачення не конкретизує, власне, в даних своїх обвинуваченнях, конкретно ці всі факти. Тому що тоді в нас абсолютно не співпадає взагалі, ну, жодним чином подія злочину. Далі, ваша честь, що б я хотіла так само сказати. Окрім того, що щодо тих двох обвинувачень не зазначено чітко ані місця, ані часу, ані тим більше способу вчинення злочину, я, зокрема, хочу вказати і звернути увагу щодо... Я почала з, власне, кримінального правопорушення, яке передбачає відповідальність за вчинення нібито активних дій, які зупинили роботу Шевині. Подальшому я вже перейшла, власне, до неконкретизації способу вчинення злочину, а саме нібито сприяння незаконному переправленню через державний кордон президенту Грузії Михайлу Саакашвілі. Далі. Отже, далі в нас є два кримінальні правопорушення, які взагалі є насмішкою, як на мене, з певної доктрини кримінального права. Отже, ваша честь, я прошу насправді звернути на це увагу. В нас є обвинувачення у здійсненні фізичного опору працівнику правоохоронного органу і у здійсненні впливу на працівника правоохоронного органу. І тут, ваша честь, я так само хочу звернути вашу увагу як правника, як юриста, в принципі, на основні тези. Якщо ви ознайомитеся з формулюванням обвинувачення, на сьогоднішній момент ми говоримо про те, що в жодному з цих кримінальних правопорушень не сформульовано чітко обвинувачення. Ми побачимо, що перше кримінальне правопорушення – так, опір фізичний. Як зазначено, що знову ж таки вчиняв, здійснюючи виривання особи з заслону прикордонника. Коли ми подивимося, власне, формулювання обвинувачення за здійснення нібито впливу, ваша честь, аналогічний спосіб. І знову ж таки, нагадую статтю 2 Кримінального кодексу України. На сьогоднішній момент сторона обвинувачення
не маючи жодної можливості якось посилити кримінальну відповідальність, тиск на Давіда Сатмарелітне, фактично за вчинення однієї дії, при тому, що взагалі існування і факт цієї дії ми вже в подальшому будемо спорювати, так на сьогоднішній момент ми про це не говоримо, ми говоримо про формулювання обвинувачення. За вчинення однієї дії намагається притягнути Давіда Сатмарелітне до відповідальності два рази. Спосіб дійсно, ваша честь, він вже зазначений виключно один. Для чого це робиться? Ну, нам, в принципі, зрозуміло, оскільки, напевно, сторона обвинувачення просто вважає, ну, хоч щось може і пролізе. Але ні, не пролізе, і це ми вам обіцяємо. Це щодо, власне, не конкретизації і відсутності чіткості формулювання обвинувачення. Я ще раз, ваша честь, нагадаю, чому це важливо. Це важливо з тої точки зору, що в подальшому, коли ми вже будемо розглядати дане кримінальне провадження по суті, суд, як і сторони процесу, ми будемо просто сховані цим недолугим обвинувальним актом. Недолугим обвинувальним актом, в якому ще найбільше, найважливіше, не вказано досить важливого аспекту, а саме факту, який стосується замінування. Тому що в подальшому, власне, на цьому буде так само досить чітко і досить повно базуватися позиція сторони захисту. Тому, на нашу думку, це є досить важливо. І останній момент. Останній момент, на мою особисту думку, в принципі, є, напевно, одним з найважливіших. Тому що, як ми пригадуємо першу статтю Кримінального процесуального кодексу, одним із завдань кримінального процесу є що? Застосування належної процедури до будь-кого з учасників. Кожна людина в Україні має право, якщо вже вона стала учасником кримінального провадження, щоб її права і інтереси були захищені, і все відбувалося в належній правовій процедурі. Я думаю, що колишній заступник Генерального прокурора України, ну, не менше за всіх, так само, достойний все ж таки такого права. І з огляду на це, ваша честь, я хочу звернути увагу вашу на таке. Я би вас попросила відкрити першу сторінку обвинувального акту і звернути увагу. Кримінальне провадження, останні цифри 076, датується 24 січня. Я не сперечаюся, тобто зараз буде прокурор казати, ми виділяли, не виділяли. Так, ви виділяли провадження, я нічого не говорю. 24 січня. Далі, ваша честь, вручено вказаний обвинувальний акт у відповідності до розпису і всього іншого 25 січня 2018 року. А тепер, ваша честь, я би вас попросила відкрити передостанній аркуш реєстру матеріалів досудового розслідування. Так, власне, передостанній. Попрошу звернути увагу на 40-й, 41-й і 42-й пункт. Повідомлення про зміну раніше повідомленої підозри відбулося в рамках якогось іншого невідомого нам на сьогоднішній момент провадження Давида Сатмарелітне 9 січня. В подальшому, як я вже звертала вашу увагу, кримінальне провадження за новим номером, в рамках якого було, власне, і вручено обвинувальний акт, було зареєстровано 24-го. І як ми бачимо, між цими пунктами, ваша честь, немає пункту, який вказував на те, що в цьому новому кримінальному провадженні обвинувальний акт ми зараз розглядаємо за обвинуваннями. Давіду Сатмарелітне було вручено повідомлення про підозру. Можливо, зараз сторона обвинувачення, як завжди, стане і скаже: опечатка, це не заборонено, формальність. Ну, врешті-решт, може, нарешті ми почнемо працювати по закону, а не по формальності. Більше того, я хотіла сказати, що це не просто формальність. Починаючи з того, що таким чином було порушено вже на цій стадії право Давида Сатмарелітне на захист. Другий момент. Нагадую, статтю 62 Конституції України. Я розумію, дуже часто ми говоримо про Конституцію України, якусь таку аморфну взагалі субстанцію, але я хочу нагадати, що все ж таки це нормативний.
має найвищу юридичну силу нормативний правовий акт, який норми якого мають пряму дію. І, зокрема, там вказано щодо презумпції невинуватості. Вона включає в себе не тільки поняття того, що особа не може бути вважатися винною до того, як не буде доведено її до них судді, а й те, що особа, коли стоїть перед вельмостановним судом, має право на законний перебіг судового провадження. Таким чином, в нас виходить ситуація, що ми маємо кримінальне провадження, в рамках якого не було вручено Давида Сакварелідзе повідомлення про підозру. Це не відповідає ані Конституції України, ані тим більше, навіть і більш міським нормам. А зокрема, я маю на увазі статтю 3 вашу честь Кримінально-процесуального кодексу України. Чітко визначається, що стадія притягнення особи до кримінальної відповідальності починається з моменту вручення повідомлення про підозру. Тому ми тут з вами всі зібралися, люди приїхали за тисячі кілометрів. А Давида Сакварелідзе, по факту, в рамках цього кримінального провадження, навіть не почали притягувати до кримінальної відповідальності. Тому, ваша честь, так, я, в принципі, досить багато сьогодні зосередила своєму виступі, власне, на неконкретизації, власне, самого обвинувачення по кожній із статей Кримінального кодексу України. Я вам зараз надам усі письмові пояснення, де з посиланнями на закон, оскільки про цього закону, повинно всі буде слухати не так цікаво, але ну, ви зможете ознайомитися. Але, ваша честь, все ж таки, ми вважаємо, що найголовнішою підставою на сьогоднішній момент є те, що Давида Сакварелідзе банально позбавили права на захист. І на сьогоднішній момент в суді перебуває особа, яка відповідно до процедури кримінально-процесуального закону навіть не набула статусу підозрюваного в даному кримінальному провадженні. Тому, ваша честь, я дуже прошу вас долучити мої письмові заперечення, де чітко по пунктах вказані і зазначені усі аспекти, на які я посилаюся. І все ж таки винести ухвалу, якою повернути прокурору даний обвинувальний акт на доопрацювання. Тому що в подальшому просто ми не зможемо з вами розглянути цю справу таким чином, щоб ви могли винести законне та обґрунтоване судове рішення. І ще, ваша честь, перш ніж буде говорити прокурор, перш ніж ми, точніше, ваша честь піде на радчу кімнату, я ще хочу вказати, сторона обвинувачення зазначила, що щодо свідків буде, власне, просити вже під час судового розгляду. Я б все ж таки хотіла зазначити, що щодо виклику свідків після вашого рішення з приводу обвинувального акту, в нас так само є, ну, буквально заява про питання, просто щоб ви розуміли певні процеси. Дякую. Підтримуєте? Как юристу, наверное, с опытом уже 14-16 лет, наверное, сложно найти хоть какую-нибудь юридическую логику в этом так называемом обвинувальном акте. Я наконец-то рад, что появился человек, которого я якобы избил, и я его наконец-то увидел, потому что полгода думал, кого же я там избил. Поэтому обвинувальному акту я, оказывается, в себе обнаружил несколько сверхъестественных, сверхчеловеческих качеств. Оказывается, я время от времени превращаюсь в Халка, который прорывает границы, который избивает, кидает там с одной стороны в другую сторону пограничников, который прорывает эти границы. Грузин, который нарушил святую границу Украины, вот так пытаются это все преподносить, поэтому здесь указана моя национальность, которой я горжусь и буду гордиться всегда. А также я, оказывается, наделен сверхъестественными какими-то качествами влива на любого работника правоохранительного и неправоохранительного органа. Наверное, вы все, наверное, должны бояться, что я могу загипнотизировать кого-нибудь в этом суде, или вас, ваша честь, или прокурора, или свидетеля, и значит, направить суд в неправильное направление. Вот как сказано в предозре, и те статьи, которые у меня, повторяют такую суть, что я и избивал,
и сопротивлялся, и одновременно и там, не знаю, гипнотизировал, наверное, там осуществлял какой-то незаконный путь на пограничников, которые бедные вот так решили сдаться. Тут одна самая большая ошибка, я бы сказал, допущена в этом акте. Тут они ошиблись именем, тут не должно стоять имя Давида Сафаралидзе, а должно стоять имя Петра Павли Порошенко, потому что его списки суд. Москвинский суд жил был себе спокойно, пока Петр Алексеевич Порошенко не решил совершить уголовное преступление. И в чем оно заключалось? Оно заключалось в том, что человек просто решил очень низким и незаконным преступным образом убрать с поля конкуренции одного из сильных политических оппонентов. Он один прекрасный день, в конце дня проснулся и решил отобрать коварное гражданство у Михаила Саакашвили. После этого что происходит? Вот в любой стране, наверное, нет такой логики, что человек, который находится в отпуске, вот любой из нас сегодня может поехать из страны, не имея там постоянного места жительства, не имея работы, не имея денег, чтобы постоянно жить за границей. И вдруг вот вас вот так могут выкинуть и не дать возможность заехать и защитить свои права. Что происходит во время попытки защиты своих прав у человека, человеку, который возвращается в страну, чтобы подать в любой суд, в том числе и в Москвинский суд, например. Да? Останавливают поезд, где, наверное, ну, ехало, ездило несколько тысяч граждан и не граждан Украины. Мы находимся в это время в Краковце, где, наверное, Западная Украина еще не видела такое количество бандюков и тетушек, которых нагнали. Да, что? Оттуда. Я тоже вас перепрошу, просто так же, как и вам, мне тоже некомфортно находиться в этом процессе. Вы тоже, как и мы все, жертва политического преследования, так же, как и этот суд используется сегодня как элемент политического тиска. Легальный элемент. Отнестись к этому как с пониманием, потому что сама педоза, она политическая. Мы все юристы прекрасно понимаем, что вдруг и уважаемый прокурор, я не понимаю, по какому делу я был подозреваемым и по какому делу я оказался в конце концов обвиняемым. Да? Какие эти дела? Можно назвать хотя бы номера производства уголовного, потому что невозможно одним производством человеку вменить подозру и другим производством таскать, тащить это дело потом в суде и надеяться, что это дело так пройдет. Потому что это, я не хвалю себя, но это резонансное дело. По этому делу будет много публичного общественного внимания, и мне нам всем будет и комфортно, и некомфортно в этой сфере. Номинирование пропускного пункта Шейгини испарилось. Она, ее нету в обвинительном акте. Она была в подозре другого уголовного производства, но сегодня ее нет уже в новом обвинительном акте. Куда делось это заминирование? Кто-то забыл по этому поводу. Почему тогда в административном процессе, который разглядывал ваш коллега, другой судья, который потом с СБУшником резал колбасу и пил виски в соседней комнате, кстати, он сказал, что там было заминирование, и оказывается, самая, значит, надежная территория, чтобы от этого укрыться, это была территория Польши, все надо было бежать туда. Это записано в судебном решении, к сожалению. Почему, когда, на самом деле, я согласен с Валерией, когда уже установа, когда мы подъехали к пропускному пункту Шейни, ушли просто физически от тетушни, который туда нагнал Петр Алексеевич Порошенко и Беркута, которые собирались бить людей, и благодаря батальону Донбасса нашим друзьям ночью не произошла стычка, он не работал. И нам заявили, что пропускной пункт Шейни, у меня беспрерывное видео, которое предоставила телекомпания «Густави-2», журналистов, которых якобы я незаконно пытался перевести, так же, как и журналистов «Франс Пресс», «Ройтерс 1+1» или «Густави-2», незаконно перевести через Украину, границу Украины. О, полнейший бред. Оказывается, я в преступном сговоре по первой петозе договорился с журналистами, наверное, они мне еще заплатили, за то, что я их незаконно завел в страну. Потом какой-то умный человек, наверное, им посоветовал, что, ребята, ну хотя бы граждан Украины нельзя незаконно заводить на территорию Украины, потому что у них есть паспорт, и они должны пройти. Потом была главная логика, что а пункт был заминован, и нам полковник заявил, что, ребята, пропускной пункт заминирован, и вам надо, мы вас не пропустим. Там не было заявления, что тут опасно находиться, покиньте пропускной пункт. Там были зажатые люди, которые вообще никакого отношения не имели ни к РНСу, ни к нашему движению, ни к Михаилу Саакашвили, они просто пересекали границу и попали под вот эту непонятную ситуацию. Почему? Потому что один человек, преступник по фамилии Порошенко, решил, что так оно все и произошло. Поэтому у меня вопрос, почему в обвинительном акте из дела исчезла ситуация заминирования пропускного пункта Шейгини, от которой очень много зависит. В том числе и наши действия, и мои действия, и действия пограничников,
уважаемых, которые здесь сидят, и так далее. Поэтому спасибо вам за внимание, за терпение. К сожалению, суд будет политическим, это всем понятно. И нам придется делать, говорить правду на этом суде. То есть, ну, мы же не пришли имитировать какое-то уголовное дело, которое не существует. Мы же не пришли обманывать друг друга, да? Это произошло почему? Потому что они сказали, а кто тут активничал, когда мы выкинули Саакашвили? А, Давид остался. Так мы же его ненавидим. Так он все еще шевелится. Давайте его уже зажмем. Давид. Спасибо. Да. У меня все. Питання щодо поняття числа саме тих пунктів, які були озвучені стороною захисту. Голосніше, трошки голосніше, можна? Пане Горобчук, голосніше, ким які є. Пане Горобчук, голосніше, за вами. Голосніше, за вами. Голосніше, за вами. Нічого, що чого? Переживаю. Пане Горобчук, щодо відсутності питань. Відсутність заявлення вчинення обвинувального акту. У частині 3 статті 191 Кримінального процесуального кодексу України міститься вимога щодо посвідчення обвинувального акту виключно шляхом підпису слідчим та прокурором. Трошки голосніше, будь ласка. Або лише прокурором, якщо він складений самостійно. Буквально в даному судовому засіданні обов'язкові вказівки тільки головуючого. Я би попросила учасників судового розгляду зберігати спокій і тишину, тому що нам всім важко працювати. Приміщення невеличке, повітря мало. Ми зберігаємо спокій, але просто... Але включіть мікрофони. ...голосніше, щоб всім все було зрозуміло. Ви ж самі вони. Якщо нема чого приховувати, чого треба шептати? А він береше, то він може. Пропозиція, можна динамію? Вам дайте чоловіку. Людина береше. Не може голосніше, розумієш? Навіщо мікрофон? Друга позиція щодо необхідності посвідчення обвинувального акту гербовою печаткою зазвичай базується на необхідності додержання вимог щодо реквізитів офіційного документу. Я би вас попросила трошки повільніше. Голосніше, будь ласка. Такий підхід суперечить статті 1 Кримінально-процесуального кодексу України. Саме порядку кримінального провадження на території України, оскільки такий визначається лише Конституцією України, міжнародними договорами, крім того, вимогами Кримінального процесуального кодексу та інших законів України. Таким чином, посилання на будь-які підзаконні нормативні акти або інші акти організаційного розпорядчого характеру є незаконним щодо відсутності гербової печатки органів прокуратури на обвинувальному акті. Наступним є саме зазначення в анкетних даних обвинуваченого його національності. Шановний суд, значить, анкетні відомості зазначаються безумовно згідно вимог статті 291 Кримінального процесуального кодексу України. Крім того, коли стороною обвинувачення складався вказаний обвинувальний акт, ми також керувалися принципом його повноти. Тим, що ми вказали саме національність обвинуваченого Сакаріліза Давіда, жодним чином ми не переслідували мету його образити, якимось іншим чином виокремити його серед інших громадян України. Він є таким самим громадянином України, як і всі решті. Тому ще є посилання на це у клопотанні захисника щодо саме повернення обвинувального акту, є також відповідно законом та абсурдом. Подальшому щодо формулювання обвинувачення, не чіткого, не конкретизованого. Шановний суд, згідно вимог частини 5 статті 291 Кримінального процесуального кодексу України, в обвинувальному акті зазначається виклад фактичних обставин, які прокурор вважає доведеними, а також формулювання обвинувачення. Відповідно, саме оцінку його може і має право надавати тільки суд в ході судового розгляду кримінального провадження. Або вказане формулювання обвинувачення підтверджується, або не підтверджується, або в їх особи є ознаки будь-якого іншого кримінального правопорушення. Крім того, розуміння поняття формулювання обвинувачення як складової частини обвинувального акту має визначатись в логічному зв'язку з положеннями статті 373 Кримінального процесуального кодексу України, які визначають вимоги до змісту вироку та оперують поняттям формулювання обвинувачення, визнаного судом доведеним. Так, пункт 2 частини 3 статті 373 Кримінального процесуального кодексу України встановлено, що у мотивувальній частині вироку, коли саме суд буде постановляти вирок, в разі визнання особи винуватою, визначається формулювання обвинуваченого обвинувачення, визнаного судом доведеним, із відповідним зазначенням місця, часу, способу та наслідків кримінального правопорушення, правил вини і мотивів кримінального правопорушення. Таким чином, на підставі встановлених сторон обвинувачення фактичних обставин кримінального правопорушення
з урахуванням пункту 13 частини 1 статті 3 Кримінального процесуального кодексу України зміст формулювання обвинувачення складової частини обвинувального акта, яке лише буде підлягати доведенню під час судового розгляду, та в аспекті статті 338 Кримінального процесуального кодексу України не завжди може бути остаточним на момент його надходження до суду, має містити формулювання вчиненого особою діяння, передбаченого Кримінальним кодексом, із відповідними залеченням місця, часу, способу та наслідків кримінального правопорушення. Таким чином, ваша честь, наш обвинувальний акт, ми вважаємо, відповідає вказаним вимогам, тому що в нас є як виклад фактичних обставин кримінального правопорушення, так і формулювання обвинувачення, яке ми вважаємо доведеним. В ході судового розгляду безпосередньо ми будемо встановлювати підстави, або воно є, або воно було, ну, чи саме в діях обвинуваченого є будь підстава злочину. Наступним пунктом є саме недоліки реєстру матеріалів, які були долучені до обвинувального акту. Ну, перш за все, серед того... Прошу, чи до реєстру в мене не було ніяких запитань? Питання було підозри, так. Я розумію, це вибрали з попереднього... Це просто саме було питання, що це виникло вже в ході аналізу реєстру матеріалів до судового розслідування, тому саме ми вже звертаємося, оскільки це прозвучало, тобто ми тоді відповідно звертаємося до цього пункту. Повідомлення про зміну раніше повідомленої підозри було зроблено, було вручено обвинуваченому в межах попереднього кримінального провадження загального, яке на даний час також розслідується і перебуває на досудовому розслідуванні. В ньому, коли ми повідомили про зміну раніше повідомленої підозри, після цього вже було прийнято рішення про виділення матеріалів відносно вказаної особи із повідомленням про зміну раніше повідомленої підозри. Котре, як зазначала і наш і сторона захисту в своєму виступі, в нас є принцип, згідно Кримінального кодексу України, про неможливість притягнення особи двічі за одне й те саме діяння до покарання. Відповідно, ми не можемо в двох різних провадженнях одну й ту саму підозру перепред'являти. У нас було повідомлено про підозру, вказані матеріали були в подальшому виділені і після того було закінчено досудове розслідування. Тому також це не може слугувати підставою для повернення самого обвинувального акту. Крім того, ваша честь, взагалі, питання щодо відповідно до пункту 3 частини 3 статті 314 Кримінального процесуального кодексу України єдиним процесуальним документом, що підлягає дослідженню судом під час підготовчого судового засідання, є обвинувальний акт. Додатки до обвинувального акта, визначені частиною 4 статті 291 Кримінального процесуального кодексу України, не є і не можуть бути предметом судового контролю під час підготовчого судового засідання. Кримінальний процесуальний кодекс не визначає наявність недоліків у реєстрі матеріалів судового розслідування як підставу для повернення обвинувального акта прокурора. Дякую, честь, мені вкотре просимо відмовити задоволення вказаних до питання сторони захисту. З вашого дозволу почну з кінця, оскільки трошечки все ж таки пересейством зараз займається мій шановний опонент. А повертаючись до реєстру, я так розумію, в кінці було зацитовано витяг з якогось, з якоїсь ухвали вирішення суду, оскільки стаття 3 не передбачає жодних обмежень, стаття 3 Кримінального кодексу, щодо дослідження або недослідження реєстру матеріалів кримінального провадження під час підготовки судового засідання. Я думаю, що якщо дослідити земні реєстри судових рішень України, там знайдеться і інші позиції. Але зараз не про це, щодо фарисейства. Ми не говоримо про недоліки реєстру. Сторона обвинувачення щойно на всю країну заявила, що якщо матеріали кримінального провадження виділяються, то в подальшому не можна вже в цьому новому провадженні вручати особі нову підозру. Шановний опонент, а що ж тоді ви робили по решті чотирьом обвинуваченим нібито прорити державного кордону, якщо всі четверо по виділених нових провадженнях отримали підозру, крім Давіда Сагнаралідзе? Тобто ваші колеги, і ви в тому числі, порушили закон щодо інших громадян України, і виключно щодо Давіда Сакварелідзе зробили таку ласку, що не вручили йому нову підозру в новому провадженні. Ну, ваша честь, це явно не те, що фарисейство, а відверта брехня. Тому що, я знову ж таки повторюся, я дуже рада, що так само сторона обвинувачення знайома зі статтею 3, тому що досить часто забувають про неї учасники процесу. Але я хочу нагадати, ваша честь, що дійсно момент притягнення особи до кримінальної відповідальності починається з моменту вручення повідомлення про підозру. В цьому кримінальному провадженні, яке на сьогоднішній момент ми розглядаємо, останні цифри, ну, 76 і 24 січня, повідомлення про підозру Давіда Сакварелідзе немає. Я зверталася до реєстру для того, щоб суд міг впевнитись, дійсно немає. В подальшому ми це будемо досліджувати, звісно, в матеріалах кримінального провадження.
Але тоді, ваша честь, виникне ситуація, що суд стане так само впадати в ситуацію. Як суд може розглядати справу, якщо особа навіть не починала затягати до кримінальної відповідальності? Далі. Щодо оцінки обвинувачення. Так само погоджуюся, я, в принципі, ваша честь, так само про це говорила, що не конкретне формулювання обвинувачення, ну, суд робить оцінку. Але я хочу зазначити, дійсно, з однієї сторони захисту досить вигідно, коли, власне, поганий обвинувальний акт заходить до суду. Правильно? Тому що суд, обмежений цим обвинувальним актом, скоріше за все, винесе рішення, ну, більше на користь сторони захисту. Тому, коли ми просимо повернути обвинувальний акт, власне, через некоректність і нечіткість формулювання обвинувачення, фактично на сьогоднішній момент ми робимо послугу шановному прокурору. Але знаєте, ваша честь, чому він втручається? Тому що якщо він почне формулювати обвинувачення чітко, де зазначить конкретний час вчинення інкримінованих до Відуса Кварелідзе подій, місце, і, зокрема, спосіб вчинення усіх чотирьох злочинів. До Мостиського районного суду Львівської області не буде чого відправляти. Тому краще просто напхати кашу, а там, можливо, пролізе. Тому, ваша честь, все ж таки я прошу і так само від сторони захисту, від імені Давіда Сакверелідзе, все ж таки, щоб не пролізе. І ще одна ремарка невелика, ваша честь. Давід під час свого виступу часто звертався до деяких фактичних обставин подій 10 вересня. Я хочу зазначити, що ці всі обставини в подальшому будуть обґрунтуванням і значною частиною